Більше 100 тонн гуманітарної допомоги від Азербайджану нині отримує благодійний фонд «Чисті серцем». Співзасновник фонду Василь Вишиванюк каже, нині підтримка закордонних партнерів є вкрай необхідною. Усю отриману допомогу розподілятимуть між тими, хто найбільше цього потребує. Це буде як і для військових, як для цивільного населення, і особливо для так само буде для людей, котрі вимушені зараз мусили покинути свої домівки в зв'язку з російською агресією і зараз дуже багато їх проживають в Дніпропетровській області, у Полтавській, у Харківській, у Миколаївській, у Одеській, туди. І також і нашим місцевим будемо так передавати. На Прикарпаття прибуло 6 фур, розповідає керівниця благодійного фонду Ірина Рабарська. Всі вони вщент заповнені продуктами довготривалого зберігання. Це такі самі основні, які вживаються. Там макаронні вироби, різноманітні консерви, рибні, м'ясні, а також, як бачите, є їхні сухофрукти, які дуже люблять наші хлопці, які захищають Україну. Тому ми вдячні за те, що вони нас так тісно підтримують. Благодійний фонд «Чисті серцем» вже не вперше отримує допомогу від Азербайджану, яка є вагомою підтримкою для українського народу. Це цілий літак, який перевантажили, і отут 6 величезних фур, які прийшли. За це хочеться особливо подякувати послу України в Азербайджані Владиславу Каневському, а також всьому народу Азербайджану за підтримку. Загалом Азербайджан передав нашій державі вже понад 1700 тонн гуманітарного вантажу, який отримали десятки тисяч українців у різних регіонах України. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «Раї».